Не вмієш малювати? Вмієш малювати? Може ти дизайнер, ілюстратор, художник? У будь-якому разі ви усі зараз у мене дізнаєтесь, що таке класний графічний планшет. Давай заставку починаємо. Вітаю! Сьогодні на огляді планшет. Знаєте, ми вже настільки звикли, що планшет – це обов'язково щось з дисплеєм, на чому можна подивитись YouTube, наприклад, що стали забувати, що планшети бувають різні. І перш ніж я розповім про цю модель, давайте у цілому познайомимось з лінійкою планшетів Wacom One, яка з'явилась в Україні на початку 24-го року. Це саме два графічних планшети і два графічних дисплеї, якщо можна так правильно сказати. Тобто варіантів для вибору саме того, що потрібно вам, достатньо, відповідно до ваших професійних задач і вимог. Перові графічні дисплеї є, як я вже сказав, у двох варіаціях. Це Wacom One 12 з діагоналлю 12 дюймів та Wacom One 13 Touch з діагоналлю 13 дюймів та функцією Touch. Тобто можна не тільки пером там працювати, але і вашими пальчиками. Планшети, саме графічні планшети, підійдуть тим, хто працює з більшими дисплеями, більшими за планшет. Тобто дисплею Wacom One 12 і 13 Touch недостатньо. Тоді ви використовуватимете його суто для контакту з пером. Результат буде на вашому професійному великому дисплеї. Логічно. Такі планшети є у двох розмірах. Це S Small і M Medium. У нас M Medium. Пакування і вміст максимально з перероблених і безпечних матеріалів. Компанія до цього питання підходить дуже відповідально. Наша модель легка, приємна на дотик. Знизу софт-тач пластик і гумові ніжки для надійного контакту з поверхнею столу. Ось, будь ласка, вам покажу. Ну, тобто він дуже-дуже непогано кріпиться за стол, цепляється за стол. Робоча поверхня при контакті з пером нагадує лист паперу. Навіть чутно. Тобто відчуття максимально природні. І, до речі, перо з часом знашується, так би мовити, тобто стирається. Але в комплекті достатньо запасок. Ось одна пачечка і там ще одна. На заміну. Їх вистачить, тобто, дуже на довгий час. Ну, якщо не вистачить, можете дозаказати. А також є екстрактор. Він в комплекті. Спочатку не зрозуміло, що це за кільце таке, але це для того, щоб було дуже легко витягувати. Оп. Сам накінечник, і, тобто, заміна відбуватиметься легко і швидко, не потрібно, не знаю, шукати там лезо чи ще щось. Я думаю, що це плюс. Далі, щоб не загубити перо, є спеціальне кріплення, ось воно зверху. А ще за нього, мені здається, зручно витягати планшет, наприклад, з рюкзаку. Ось так. І хоп, повернули все назад. Перо, що йде у комплекті, заряджання не потребує. Використовує технологію електромагнітного резонансу. Тож, у підходящий, точніше, у непідходящий момент не прийдеться терміново шукати кабель зарядки. Це також плюс. Перо розрізняє понад 4 тисячі рівнів натиску і чутливе до нахилів до 60 градусів. Тож, створюйте, як справжній художник, на полотні або на папері, малюнок або живопис, скетч або ілюстрацію. Також на пері маємо кнопку-гойдалку вверх-вниз. Все дуже просто. Для виконання швидких команд, які, звичайно, налаштовуємо під себе рідного, тобто під свої задачі. Окрім пера, усі моделі Wacom One ідуть у комплекті з фірмовим програмним забезпеченням. Там маємо різноманітні застосунки, матеріали для навчання і додатково можемо встановлювати також неймовірну просто кількість вже готових інструментів у програмах, спеціально розроблених під ваш Wacom. Зараз на екрані ви бачите декілька з цих програм. На офіційному, до речі, сайті можна знайти будь-яку інформацію, яка вас цікавить по вашому продукту Wacom. Взагалі, придбавши Wacom One, ви отримаєте більше за, не знаю, перовий дисплей або перовий планшет. Ви отримаєте доступ до безлічі безкоштовних ресурсів, які дозволять швидко здобути необхідні нові вміння та навички. Здавалося б, що ще тут додати? А є що? Акумулятор. Точніше, його вже додали, звичайно ж, на виробництві, і планшет працює на одному заряді до 15 годин. А потім знадобиться десь 3,5 годинки для підзарядки. Але можна взагалі його постійно під'єднувати кабелем Type-C до компа. Ось він іде у комплекті. І тоді питання розряду акума взагалі не актуальне. Це стосується планшету і розміру S, і розміру M. Той, що у нас. В принципі, різниця між цими моделями суто у розмірах. Тому обирайте, який для вас буде зручнішим.
Усі моделі підтримують системи Windows, macOS, Chrome OS і Android на будь-який смак і колір. Висновки. Звичайно ж, висновки робити тільки вам. А я особисто встиг полюбити цей гаджет і замислився, щоб купити той варіант з дисплеєм своєму малому, якому 8 рочків. Хай собі вчиться щось малювати. Це знаєте, як є книжки або відоси дітям показують, там інструкція, як намалювати собачку чи ананас. Ну от я десь застряг на тому рівні, на рівні ананас, до собачки надійшов. Тож, для тих, хто просто любить малювати щодня, або кого змушують, або за фахом вам необхідно щодня працювати з зображенням, лінійка Wacom One для вас. Замовляйте, розпаковуйте і скоріше починайте створювати свій перший або черговий новий шедевр. Посилання на планшет в описі і, звичайно, у закріпленому коментарі. Тому вперед, на цьому все, цілую плечі і до зустрічі. І підписатись не забудьте, будь ласка.